Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 31 липня, на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Тема програми – історія Миколаєва, сакральні центри. Шановні друзі, у рамках просвітницького проєкту «Лекторіум» доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Вадимович Котляр провів відкриті лекції на тему «Сакральний Миколаїв». І у цій програмі ми поговоримо, зокрема, про те, чому методологія, яку застосовує історик, досліджуючи минуле Миколаєва, на відміну від класичної методології, дозволяє виходити за рамки традиційної історії і розширити погляд на неї. А до нашої студії сьогодні завітав доктор історичних наук, професор, звідуючий кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви почали вивчати цю проблематику? Питання надзвичайно нібито просте і, з іншого боку, достатньо складне. Чому ми починаємо щось вивчати? Тому що це цікаво, як найперше. По-друге, з іншого боку, хотілося поглянути на історію Миколаївщини дещо, як ви правильно сказали, з нетрадиційного боку. Ми знаємо класичні варіанти історії Миколаївщини з чітко вираженими документами, і про це вже було написано достатньо багато. Але крім цього, Миколаївщина сама містить в собі величезну кількість специфічних джерел, які пов'язані з легендами, міфами і іншими справами, спогадами очевидців, інколи більш об'єктивними, іншими менш об'єктивними. Тому з'явилася ідея об'єднати класичну історію із її некласичним варіантом. І таким чином ми вийшли на сакральне розуміння всього цього. Сакральне розуміється в різних варіантах. Ми брали, знову ж таки, класичний варіант румунського філософа Мірче Еліаде, який розглядав сакральне як сама широчинь. І, скажімо так, сакральний погляд на світ, він дещо відрізнявся від класичного або так званого профанного погляду. Але ми пішли трошечки далі і спробували розглянути історію Миколаївщини в контексті різних поглядів на світ, і це дало нам змогу вийти на більш глобальне розуміння цієї проблеми. Справа в тому, що ні для кого не секрет, що ми живемо далеко не в ідеальному і не в гармонійному світі. І постійно велика кількість людей задумується над тим, що в житті робиться не так, що слід зробити, що слід змінити. І чому в деяких моментах минуле розглядається як позитивний якийсь певний момент, а сучасне сприймається достатньо з негативного боку. Справа в тому, що існує декілька поглядів на сприйняття світу. Є так званий міфологічний погляд, який класично розглядається для більш давніх суспільств. Так званий релігійний погляд на історію і на світ, який ми найчастіше прив'язуємо до епохи середньовіччя, але який достатньо цікавий і важливий зараз. І потім існує так званий сучасний погляд або філософський, науковий, де ми світ розглядаємо через призму науковості. Саме цей сучасний науковий або філософський погляд, він і є головним, але він перевів світ в таке розуміння більш прагматичного по своїй суті. Де все вирішує наука, де фактично немає місця для якогось чудесного і казкового, де світ побудований за принципами раціональності, де багато в чому вирішують все гроші, і ми живемо саме в такому світі. Але справа в тому, що світ все частіше повертається до
так званого філософського розуміння. Я не говорю зараз про релігійний погляд. Справа в тому, що релігія, яка, в принципі, повинна закривати цю духовну нішу будь-якого суспільства, все частіше починає працювати в такому політичному руслі, як це було і в епоху середньовіччя. І коли існувала величезна кількість різноманітних релігійних війн, зараз, на щастя, релігійних війн не так багато, але те, що релігія тісно пов'язана з політикою, це забирає в неї той саме основний духовний момент, яким вона повинна і опікуватися. Тому людина, людство все частіше повертається до так званого міфологічного погляду як такового. І не випадково в сучасному, наприклад, кінематографії, а і в сучасній художній літературі все більше і на перше місце виходять і фільми, і книги, пов'язані з фентезійним напрямом або з цим з чимсь, де і має місце магія, має місце щось таке казкове, і те, яке відрізняється від сучасного раціонального світу. Тому, коли ми почали розглядати історію Миколаївщини саме в даному контексті, стало зрозумілим, що спиратися потрібно і на звичайні джерела, але також на певні такі якісь містичні, легендарні, міфологічні речі. І завдяки цього було встановлено, що фактично історію Миколаївщини можна розглядати не лише в хронологічному, чітко вираженому моменті. Ну, скажімо, в тих чи інших місцях селилися люди, знаходилися тут, потім був створено місто Миколаїв, населення жило на цій території ще до створення Миколаєва, і відбувалися певні історичні події, пов'язані з перебуванням території міста там в складі Російської імперії, перебування в складі потім Української держави періоду революції, потім в складі Радянського Союзу і Української незалежної держави. Це все зрозуміло, це ясно, по цьому написано і зроблено дуже багато. Але ми можемо вивчати історію, спираючись на певні моменти і певні місця. Місця, де в тій чи іншій мірі зберігаються більш давні розуміння різних речей, які відбувалися на території Миколаївщини. Таким чином, було встановлено на території Миколаєва, якщо ми починаємо із, скажімо, із Богоявленська, ну це також територія Миколаївна, виділено 5 сакральних центрів, які презентують різні періоди розвитку історії Миколаєва до того, як був Миколаїв, і потім уже як він існував як окремий центр. Ми можемо говорити про Богоявленський центр, ми можемо говорити про Спаський, ми можемо говорити про той же Дикий сад, про Соборний і про Адміралтейський. За винятком, скажімо, Богоявленського центру, який трошечки все-таки віддалений, всі інші йдуть такою своєрідною полосою. Так? Ми говоримо про Спаський на території якого ми фактично зараз знаходимося. Ми спускаємося трохи далі, потрапляємо до Дикого саду, потім йдемо трохи далі, потрапляємо на площадь Соборну і проходимо ще трохи далі, попадаємо на Старофлотські казарми, площу навколо нього і так званий Адміралтейський центр, який вже характерний для більш сучасного Миколаєва. Таким чином ми виділяємо зону сакральності так званого старого міста Миколаєва, який і зберігає в себе головні моменти, які характерні для минулого історії. І саме це цей своєрідний місто, такий своєрідний духовний ореол, який дає можливість нам бачити історію в дещо незвичному колі. Юрій Вадимовичу, я знаю, що в цьому році, до того, як почалася пандемія коронавірусу, ви співпрацювали зі викладачами і студентами італійського університету Ка' Фоскарі, що в місті Венеція і в Італії. І це було у рамках проєкту програми Євросоюзу «Еразмус плюс». Ви читали лекції, і в тому числі італійські студенти також мали можливість ознайомитися з історією півдня України, враховуючи сакральний смисл. І ми зараз можемо послухати телефонний коментар доктора наук, професорки університету Генуї пані Аїди Болівар, яка також співпрацює з цим університетом.
Пані Аїдо, добрий день, вітаємо вас. Добрий день, вітаю. Добрий день. Так, пані Аїдо, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, важлива співпраця істориків, миколаївських істориків із колегами з європейських університетів? І також про те, чому, на вашу думку, цікаво італійським, може бути цікаво італійським студентам вивчати історію Півдня України, враховуючи сакральний смисл? Ну, я можу сказати, що вивчення сакрального в Італії, це, як кажуть самі італійці, «storia di tutti i giorni», тобто абсолютно звичаєва історія. Бо як може бути інакше в країні, яка середком католіцизму та має на своїй території папську державу Ватикан. При тому самі італійці вже давно зрозуміли, що сакральне має безпосереднє відношення не тільки до релігії, а до самих різних форм діяльності людини. І ось, вивчаючи сакральне, і якби процес пізнання цього йдуть зі трьома позиціями. Перша позиція відходить від того, що релігійні ментальності властиве глибоке переконання в неймовірності справжньої суті сакрального, тобто сакральність, містичність не підлягає кількісному виміру. І говорити про рівень чи ступінь сакрального ми лише умовно, причому, щоб виразити те, що приховано в понятті сакральне, потрібно знайти адекватний рівень мови. Друга позиція полягає в тому, що існують різні засоби перекладу сакральної мови існуючої реальності, і сакральне може пізно набути завдяки засобам мови та мистецтва. Наприклад, ми це бачимо в той самій Італії через полотна художників епохи Відродження. А третя позиція, в нашому випадку найбільш важливіша, полягає в тому, що сакральне може бути пізнано і завдяки науковим методам. Тобто проблема сакрального є науковою проблемою. Якщо розглядати проблему сакрального винятково на рівні почуттів і образів, тобто в просторі суб'єктивної реальності, то вона перестає бути науковою проблемою, отже сакральне може бути розглянуто як об'єктивна реальність через раціональне поняття та категорії. Саме завдяки цьому сакральне може бути освоєне не тільки в релігійному і художньому сенсі, але й стати недоступним для наукового аналізу. Це є надзвичайно важливим для європейської культури і історії. У західноєвропейській філософській естетичній думці, наприклад, було досягнуто істотний успіх щодо видання категорії сакральна в естетичний та культурологічний дискурс. Сакральне, навіть як самостійна проблема, розглядається істориками та філософами релігії, такі як Еліади та Жерар, представниками окремих філософських напрямків, зокрема феноменології, неокантіанства, неотомізму, психоаналізу, того самого Юнга і Фрома, діалектичної теології. І виникши у рамках богослов'я, категорія сакрального завдяки зусиллям західноєвропейських мислителів знаходить своє місце в багатьох галузях гуманітарного знання зараз. І стає одною з ключових категорій цього самого гуманітарного знання. Тобто проблема дефініції сакрального дуже важка зараз для сучасної науки, оскільки сакральне по-різному сприймається релігійними та нерелігійними людьми. Наприклад, видатний дослідник цієї проблеми Еліади підкреслює, що відмінність сакрального є те, що свідомістю воно виділяється як щось інше, як абсолютно окреме і цілком відмінне, не схоже ні на людське, ні на космічне. І відособлення сакрального від профанного світу полягає в його стабільності і свободі від мінливості земного буття. Тобто, вивчення сакральних підходів історії надзвичайно важливо і глибоко для суспільства. Європейські країни зараз приділяють цьому вивченню багато уваги, цікавляться науковими обмінами своїх європейських колег, бо, як відомо, без минулого і його розуміння не може бути майбутнього. На жаль, в Україні мало цьому приділено уваги, тому ця ініціативність пана професора Котляра надзвичайно важлива, бо це формує не тільки особливе відношення до Миколаївського краю, а й до України в цілому. Та ще раз підкреслюю, говорить про її особливе місце і значення на європейській історичній та культурній мапі. Тому це цілком нормально, що італійські студенти, які якби всю своє вивчення історії мистецтва будують на питаннях сакрального, цікавляться сакральним віком України, яка якби претендує і хоче повернути своє місце в європейській культурі як потужної, історичної, сакральної і дивовижної країни. Тому щиро дякую пану професору. Дякую. Дякуємо вам, пані Аїдо, за ваш коментар. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар доктора наук, професорки університету Генуї. І пані Аїда співпрацює з університетом Ка' Фоскарі, де гість нашої студії, доктор історичних наук Юрій Вадимович Котляр, читав цикл лекцій, в тому числі про сакральний Миколаїв у 2020 році. А пані Аїда сказала нам,
свою думку про те, чому цей метод дослідження минулого Миколаєва, за яким працює Юрій Вадимович Котляр, дозволяє виходити за рамки традиційної історії, розширювати погляд на неї. Юрію Вадимовичу, можете ще розказати про вашу роботу в рамках цього європейського проєкту? Так, дякуємо за ставлення до даної проблематики. Вона була спочатку дійсно цікавою мені, потім вона стала цікавою у Миколаєві, а потім ми зрозуміли, що вона може бути цікавою і далі. Ми вже більше 10 років працюємо з університетом КФ «Оскарі». У нас є певний обмін і між студентами, і між викладачами. Є фактичним куратором цього проєкту професор Паоло Біаджі, який як мінімум раз в 2 роки приїжджає до нас, читає лекції з давньої археології нашим студентам спеціальності історія та археологія. І відповідно і наші викладачі також їздять до університету КФ «Оскарі», читаючи там певні лекції. Найчастіше, коли я їздив туди, я читав декілька лекцій, які були присвячені давній історії України, ну, тобто так чи інакше пов'язані з археологічними проблематикою, яка цікава студентам. І буквально в минулому році я провів такий певний експеримент, вирішив зробити їм таку презентацію, тим більше, що в мене є декілька фільмів, знятих по нашим сакральним місцям, вони такі невеличкі, по декілька хвилин, але достатньо цікаві і інформативні. Ну, цікаво, коли людина і бачить, тому що все-таки сприйняття сакрального, так, я про це розкажу, це одне сприйняття, а коли ви бачите всі ці речі, то сприймається зовсім по-іншому. Тому студенти дивилися на певні краєвиди і місця Миколаєва, я коментував, відповідно їм перекладали італійською мовою, і все було дуже добре. І стало зрозуміло, що це цікаво. Ну, по-перше, це цікаво в тому контексті, що Венеція сама по собі досить специфічне місто, воно саме по собі сакральне, і тому проводити певні паралелі було дуже цікаво і важливо. Тому вже коли я поїхав цього року, я вирішив зробити уже цикл лекцій, присвячених сакральному Миколаєву, тим більше, що матеріалів значно більше, ніж на якийсь одиночний виступ. І все це було дуже добре підготовлено. Але, на жаль, вдалося провести всього одне повноцінне заняття, воно якраз базове було, що для минулого року, що для цього. А потім в Італії почався відомий всім карантин, і ми почали тренуватися, працювати так, як і потім працювали вже в нашому університеті, тобто працювати дистанційно, загружали ті ж ролики, показували студентам, потім щось коментували. Звичайно, з перекладачем це було важкувато, тому що і техніка є певні нюанси, і досвіду роботи було не надто багато в такому контексті. А потім стало зрозумілим, що добути до кінця декілька днів я явно не зможу, тому що з Венеції вже літаки не літали. Прийшлось дуже швидко брати білет і вилітати вже з Мілана, якраз от в оцей пік на останньому літаку, який був. Ну, дуже цікаве таке враження, величезний Міланський аеропорт, коли, от як у мене, 2 враження, про Стамбульський аеропорт і про Міланський, величезна кількість людей, коли тут аеропорт, працює всього 1 термінал, із якого вилітає аж 3 літаки, в Київ, в Москву і в Дубай, і більше нікого, і абсолютно йдеш в пусті зали, величезна кількість пустих залів, такий варіант фільму жахів. Да. І потім я прилітаю сюди, і в нас ще такого воно тільки починається розуміння всього цього карантину, і я йду зразу на 2 неділі, потім вже на про всяк випадок, я місяць фактично не виходив з дому, тим більше, що в нас також в університеті почалася активна робота по дистанційному навчанню, тому я сидів вдома,
записував лекції, спілкувався з студентами, і таким чином, ну, на щастя, все минулося спокійно, хоча так, спочатку перші дні так дивились на мене трошечки з косячка, що я там перебував в епіцентрі всього цього європейського коронавірусу, але тим не менше все це пройшло і спокійно, без всяких нервів і проблем. Так, але роботу в цьому напрямку ви будете продовжувати з вашими європейськими ми колегами? Ми будемо продовжувати в декількох, скажімо, таких важливих речах. Ну, по-перше, звичайно, історія Миколаєва в сакральному варіанті – це дуже і дуже добре, з одного боку. Але з іншого боку, проблематику слід розширювати. І дуже правильно говорила колега з Генуї, що сприйняття повинно бути не лише на якомусь там певному регіональному рівні, на рівні Миколаєва, а сприйняття на рівні України. Тому зараз я почав, коли почався карантин, і зараз трошечки продовжив літом, я думаю, на наступний рік воно дойде до свого логічного завершення, і я напишу навчальний посібник, я ще пишу і напишу навчальний посібник, який буде так і називатися «Сакральна історія України». Тим більше у мене є певний спецкурс, який я читаю на п'ятому курсі денного відділення, який присвячений якраз цих проблематиці. І там будуть і проблеми сакральної Миколаївщини, і там будуть проблеми сакрального і України як такової, і ще цілого ряду важливих моментів. Можемо послухати коментар краєзнавця Світлани Васильівни Бойчук. Вітаємо вас, пані Світлано. Добрий день, доброго здоров'я. Доброго дня. Дякуємо, що ви приєдналися. У нас сьогодні йде розмова з авторитетним вченим високого рівня. Він досліджує незвичайні куточки нашого Миколаєва, піднімаючи та аналізуючи як минуле, так і нинішнє життя. Його книга і взагалі його робота – це сенсація, сенсаційні теми, маловідомої для багатьох історій та її бачення. Я знаю, що в нашому суспільстві книга і погляди автора викликали різні думки. Ще пак, це ми часто погоджуємося з чужими поглядами. Десь там вони справжні, за високими далекими кордонами та морями і ріками. А у нас там не може бути ж. Тут, у Миколаєві, там не може бути. А Юрій Вадимович показує, дивіться, який чудо світ живе саме тут, в нашій землі, на наших вулицях і в різних районах міста. Скажете, нема пророків в своїй вітчизні? Є. Від себе додам. Їм непросто. Вони можуть бути одними в полі воїнами. Серед таких незвичайно цікавих наших дослідників вся родина археологів Смірнових, Горбенко, Тортутін, Левченко, Кімченко та інші. Незвичайні знахідки, цікаві факти, сміливі версії. А чому б ні? Давайте прислухаємося до них. Вони – незвичайні миколаївські мудрі земляки, досить часто випереджають час, допомагають нам ламати консерватизм, примітиви, ведуть нас від незрозумілого до глибин розуміння. Це ж справжня еліта Миколаївської громади, наша гордість, адже працюють над таємницями високої природи та людської мудрості. Я взагалі вважаю, що пану професору вдалося вперше звернути увагу на сакрально-таємничі сторінки міста, його назви. Адже майже 200 років статус закритого військового поселення сховали чимало привабливих історій. Краєзнавці, історики, слухайте, зізнаємося, як ще багато у нас невідомих сторінок в біографії Миколаєва. Адже серед дискусій, коли почалась історія заселення Миколаєва, 1788, 89, 91, а може розглянути 1784 рік, коли була постанова про побудову тут фортеці. Чому вже з першого рядка плана побудови міста визначено будівництво Спасо-Миколаївської лаври та монастиря? Низка питань до підземних рік, підземель, святості джерел Богоявленська та Спаська, незвичайних та незрозумілих ще й нині символів у наших двох перших міських гербах. А чому так шанували нашу святу воду, Аксу, Буга? Була ж Пазба, Гіпаніс, Божа ріка. І чому час від часу серед пророків та різних мудрих людей минулого висловлювалась думка, що «Пальтині нещастя не тнуться, а байдуть город Миколаїв». Хочу звернутися до миколаївських народів. У нас тут проживають представники 133 народів світу.
Давайте допомагати всім небайдужим, дослідникам історії краю. Адже ми тут живемо, працюємо, а поряд з нами і діти, і онуки, а то й правнуки. В різні часи ми бачили і наслухались інспекторів, дивізорів, критиканів. Та й песимістів у нас було вдосталь. А нам є що вивчати і досліджувати, і далі. Ця книга нашого земляка і взагалі його дослідження – чудовий поштовх до нових тем і версій. Як для зрілого покоління, так і для молодих, сміливих та неупереджених миколаївців. Я хочу побажати вам, Юрію Вадимовичу, який так добре нам розповідав про свої цікаві пошуки і знахідки. Хочу подякувати за вашу роботу, адже вам вдалося зібрати унікальні, досить вагомі аргументи і поділитися своїми сміливими думками у маловивчених, а то й зовсім невідомих хвилях долі краєзнавства. Нехай і надалі для вас вони розкриваються, ці таємниці, а пошуки будуть успішними. Я глибоко поважаю дослідників, які просто не зупиняються на офіційних, давно відомих подіях та фактах. На мій погляд, так будується справжня наука. Цим повинна жити і вся наша історія. Журналісти, до вас. Окремо вдячні журналістам, які нам дарують таку чудову нагоду зустрітись та послухати дослідників-мудреців глибоких пошуків, які вибрали нові теми з історії рідного міста. Отакі мої думки. Дякуємо, Світлана Васильівна. Шановні друзі, ви слухали коментар краєзнавця, авторки багатьох книг з історії Миколаївської області Світлани Васильівни Бойчук. І, зокрема, пані Світлана розповіла про те, чому, на її думку, важливі дослідження, якими займається гість нашої студії, доктор історичних наук Юрій Котляр, на тему «Сакральний Миколаїв». Завершується час нашого ефіру, Юрію Вадимовичу. Ви зазначили на початку програми, що ви виділяєте кілька сакральних центрів Миколаєва: Богоявленський, Спаський, Дикий сад, Соборний та Адміралтейський. І хотілося б про це більш докладніше поговорити в наступних програмах. Я думаю, поговоримо і в наступних програмах. А сьогодні на завершення хочеться побажати нашим слухачам, ну, по-перше, гармонії, тому що людина повинна жити в гармонії. Якщо світ не гармонійний, то хоч би в гармонії сама з собою. І побажати кожному, щоб кожен розумів, що в житті завжди є місце для дива. І тоді світ розглядається і бачиться нам набагато яскравіше, чим він є насправді. Дякую. Дякую вам за цікаву розмову. Шановні друзі, нагадаю, що гостем студії сьогодні був доктор історичних наук, професор, звідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Вадимович Котляр. Юрій Вадимович розповів нам про результати дослідження на тему «Сакральний Миколаїв». На цьому ми прощаємося з вами. Дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».